Привіт, красуні! Я Тоня, візажистка з Нью-Йорку, і на цьому каналі ми з вами говоримо про люксовий макіяж в усіх його сенсах. Від косметики до технік. Сьогодні ми поговоримо про бренд, який завжди приходить мені на думку, коли ми говоримо про люксовий макіяж. Tom Ford. Це вже друге відео на моєму каналі про цей бренд лише за цей місяць. Так, вже на етапі монтажу про всі мої палітри від Tom Ford я отримала ще дві, а також два цікавих блиски. Подивимось сьогодні на цих двох красунь у роботі, покажу два різних макіяжі, використаю всі рефіли, розповім про особливості форму, а також розкажу, де я знайшла дюб на Tom Ford. Тож не затримую вас більше і поїхали! Ходіть ближче, я вже промалювала слизову і тепер ми можемо перейти до форми. Пухнастим пензлем наберу найсвітліший відтінок. Тіні дуже м'які і буквально працюють самі. Як бачите, я майже нічого не роблю. З цією формулою буквально впорається навіть дитина. Вона дуже легка у роботі. Мені здається, це найвдаліша матова формула у тому, що я пробувала. Трошечки пом'якшу тушовку чистим пензлем. Так як ця палітра в нас повністю матова, а ця повністю зі спарклів, ми будемо їх міксувати в цьому макіяжі. І після цього я покажу вам ще один макіяж, і таким чином ми охопимо усі кольори з цих двох палітр. Набираю тепер ось цей відтіночок, і ним хочу ще трошечки поглибити складоньку, а також зробити основу для нашого, типу Hello Eye. Зверніть увагу, взагалі нема осипань. Я мінімально їх, зовсім мінімально впрацьовую в руку. Тіні самі по собі взагалі не сипучі. Вони трошечки зовсім кришаться. І мені ця формула нагадує один інший бренд, але про це я розповім у висновках в кінці відео. Тепер набираю ще темніший колір, щоб посилити ще сильніше. І додаю інтенсивності у внутрішньому та зовнішньому кутиках, а також на нижню повіку. І набираю тепер найтемніший відтінок, аби повністю побудувати градієнт. Так само додаю зовнішній та внутрішній кутики. Найтемніший колір, до речі, в палітрі виглядає темніше, ніж на очах. Це такий, знаєте, чорно-коричневий. Дуже універсальний колір, який підійде більшості типажів. І додам його так само трошки на нижню міжвіку. Оцей вже трошечки сипеться. Його треба впрацьовувати. Такі темні кольори майже завжди сипляться. Головне, що працює він ідеально. І тепер я хочу скористатись найтемнішим спарклом та найсвітлішим спарклом і побудувати ще градієнт з блискіток. Набираю темний сатин і наношу його у внутрішній та зовнішній кутик, трошечки заходячи на вже побудовану матову форму. Підтушовую чистим пензликом для чистоти. І після цього набираю вже найсвітліший спаркл і наношу його на середину ока. Одразу такий блік вологий з'явився на оці. І теж трошечки його підтушовую чистим пензликом для плавності переходу. Додаю найсвітліший спаркл ще й знизу. Ось такий результат у нас виходить. Зараз роблю те саме на другому оці, профарбую вії і повернусь до вас, щоб затестувати блиски. І в мене тут два блиски, один з них я використаю трошечки пізніше, а інший покажу зараз. Пропоную почати з ось цього, мені здається, він класно доповнить мій сьогоднішній макіяж очей. Коли ви берете цей блиск в руки, по-перше, подивіться на його розмір, по-друге, він в руках дійсно відчувається як люксовий продукт. Тобто є відчуття того, що ви тримаєте щось дуже дороге. Далі, класний дозатор, який не дає забагато продукту, класний зручний аплікатор, але через гігієну, прошу мене вибачити, наносити я сьогодні буду все ж таки не рідним. В цілому ці блиски чудові, і що мені подобається ще більше, вони майже не липнуть. І в цьому макіяжі хочу показати вам, як працює продукт без олівчика. В наступному покажу інший блиск вже з олівчиком. Який красивий, ніжний, природній колір. І
колір, до речі, добудовується. Тобто ви можете зробити його більш інтенсивним, можете менш. Я хочу такий напівпрозорий, все ж таки в мене сьогодні акцент саме на очах. Продукт не розтікається, як бачите, рівномірно, красиво лягає, нашаровується. Можливо, мені хочеться трошечки зовсім промокнути цей колір, тому що все ж таки занадто яскравий він, і заодно можете побачити, що навіть після того, як я промокнула, продукту все ще багато на губах, і вони, до речі, носяться дуже круто. Ви можете піти сміливо поїсти, і блиск залишиться. Звісно, що не всі 100%, які ви нанесли на самому початку, але їжу та каву ці блиски теж переживають. Далі під музичку пропоную подивитись макіяж цим неймовірним зеленим рефілом, а також другим блиском, після чого повернемось до обговорення продуктів і моїх висновків. Тож, ось такі 2 макіяжі в мене вийшли, і мені є що сказати по кожній з палітр та по блискам. Почнемо з лімітованої. По-перше, я дуже люблю подібні оформлення в Tom Ford, мені вони дуже сильно подобаються, але це дійсно непрактично. Подивіться, як вони виглядають з часом, і це при тому, що я доволі часто насправді перу ці кейси. Але якщо ми говоримо про наповнення, то тут воно доволі унікальне, тому що це не класичні спаркли Тома в їх класичному розумінні, і це не класичні сатіни Тома в їх класичному розумінні. Як мені здається, така гібридна текстура спаркло-сатінова. Тобто це не дуже великі окремі сяючі частки, але це і не сатіни, які мають дуже дрібний помол, тут є все ж таки окремі сяючі частки. Мені дуже сподобалась ця палітра. Звісно, що більше за все сподобалась зірка цієї палітри, да, цей зелений колір, він дуже унікальний колір і дуже красивий. Чи могла б я її радити як першу палітру від Тома? Точно ні. Чи можу я радити її вам як додаткову, щоб додати якоїсь вишуканості погляду? Так. Що стосується цієї крихітки, на мою думку, це найвдаліша матова від Тома, тому що тут збережена і інтенсивність кольору, і легкість в роботі, і таким чином вона виграє, наприклад, у раніше мною показаної цієї матової палітри, тому що тут такі кольори, розбілені, такі, знаєте, трошки крейдові. В цій же палітрі, як бачите, насиченість набагато більша і варіативність таким чином теж збільшується. Але весь період, що я робила макіяжі, в мене було стійке відчуття, що я вже з цією формулою працювала от буквально в першу ж секунду, як тільки я почала з нею працювати. Тому що, якщо ви подивитесь ближче на те, як виглядають рефіли після того, як ви в них попрацювали, ви побачите, що там такі нетипові ями з'являються у них, і самі кольори набираються крихтообразно, якщо можна так сказати, тобто вони можуть набиратися крихтами. І вже про подібну формулу я вам розповідала у відео «Все обличчя Шарлотт Тілбері». На мою думку, ці дві формули, це одна формула, можливо, навіть один завод, тому що і ті тіні робить Італія. Таким чином, мені здається, що формула все ж таки однакова з тими тінями від Шарлотт, але це не робить цю палітру якоюсь не такою в моїх очах. Навпаки, я дуже рада, що у Тома з'явилося щось подібне в асортименті, хоча з'явилася, грубо сказано, вона у Тома доволі давно, це я її тільки зараз затестувала. Але, тим не менш, мені дуже сильно сподобались ці тіні. Я знаю, що вони стануть моїм особистим мастхевом в роботі з клієнтами, тому що я обожнюю цю формулу. І продукт, який я до цього не пробувала жодного разу, це блиски. І я багато що чула про блиски від Тома Форда від своїх колег, але не стикалася з ними у роботі. І можу точно вам сказати, що вони перевершили мої очікування від них.
По-перше, ці упаковки це просто щось нереальне. Ви берете їх в руки, і це відчуття, ніби ви тримаєте щось дуже дороге. Тобто настільки якісно зроблених блисків для губ я ще не пробувала в жодного бренда. Також тут прям хороший об'єм, тут 5,5 мл. Для блиска для губ це доволі багато і надовго його вистачить. Не розтікаються, нікуди не западають, нічого не підкреслюють і не такі вже сильно липкі, як, наприклад, ось ці блиски від Pet. Тут такої історії нема, ці блиски набагато комфортніше відчуваються на губах. Ну і що, вийшло чергове відео, де я нахвалюю Tom Ford, але я насправді люблю цей бренд і від чистого серця можу радити вам продукти в цьому відео і продукти в попередньому відео. Якщо ви раптом його не бачили, раджу подивитись. Ну і напишіть в коментарях, як вам макіяжі, чи захотілося щось придбати, чи є у вас, можливо, ці продукти від Tom Ford і що ви можете по ним сказати. І також буду рада зворотньому зв'язку, який би ще бренд ви хотіли побачити на цьому каналі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До скорих зустрічей і пока!